Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В селі Андруга Кременецького району працівники пожежно-рятувальної служби гасять поклади торфу та суху траву. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, пожежа виникла вчора о 14:50, горіли поклади торфу площею майже 2 гектари. Тоді вогонь гасили 9 пожежників, травмованих немає. З 1 вересня тролейбуси номер 1 та номер 5 курсуватимуть за новими маршрутами. Таке рішення прийняли на виконкомі Тернопільської міськради, повідомила прес-секретар Мар'яна Зварич. Тролейбуси, які курсують через вулицю Живова, заїжджатимуть на автовокзал. Тролейбус номер 1 додатково заїжджатиме через ринок та на вулицю Довженка. Тролейбус номер 5 з вулиці 15 квітня до Протасевича одразу заїжджатиме на вулицю Лесі Українки. Автобус номер 1А маршрут не змінюватиме, але курсуватиме. 8 у робочі дні та 4 у вихідні і святкові. Цей автобус, як і раніше, у поминальні дні буде їздити до міського кладовища. Медичне обладнання швейцарського виробництва вартістю майже 1 мільйон гривень передали до Тернопільської міської дитячої лікарні. Це апарат для штучної вентиляції легень «Хамільтон» та пульсоксиметр, повідомив головний лікар цього медзакладу Андрій Артемович. Як працює обладнання та яким пацієнтам може допомогти, дізнавалася Анастасія Чачко. Медичне приладдя застосовуватимуть в інфекційному відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської дитячої лікарні. Завідувач відділення демонструє обладнання, каже, з його допомогою діти зможуть швидше одужувати. Один апарат, як ви бачите, штучної вентиляції легень. Це інтелектуальний апарат, який думає навіть за лікаря і допомагає важким діткам швидше почати власну вентиляцію. І таким чином швидше одужувати. А це другий апарат отримали Масімо. Це також один з найкращих слідкуючих апаратів. Показує частоту серцевих скорочень, пульсовий індекс, наповнення крові киснем. У цьому відділенні це другий апарат для штучної вентиляції легень, перший прилад вітчизняного виробництва, каже головний лікар Андрій Артемович. За його словами, ним лікарі користуються впродовж 14 років. Дана апаратура є трошки обмежена. Вона може наносити травму пацієнту тому, який має скомпрометовані легені, на жаль. Хоча, звичайно, можна підбирати такі режими, які цю травму зменшать до мінімуму. Проте якась потенційна невеличка небезпека завжди зберігається. Апаратура, яку ми сьогодні отримали, це виключає. На сьогоднішній день ми цілковито можемо експлуатувати апаратуру попередню і апаратуру нову. Кошти на медичне обладнання виділив благодійний фонд «Приватбанку». Допомагати просто, повідомила керівниця Тернопільського відділення банку Юлія Хаєцька. За її словами, цьогоріч вдруге передають допомогу цю дитячу лікарню. Фонд наповнюється всіма українцями по цілій країні. І вже безпосередньо в кожній області, як в міських, так і в дитячих лікарнях, ми вивчаємо потреби, яке обладнання необхідне, яке вкрай необхідне. Ми вже вдруге в цьому році вручаємо допомогу для дитячої міської лікарні. В лютому під час епідемії кору були закуплені медикаменти, які допомогли діткам одужати. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Приватбанку» «Допомагати просто» діє з 2011 року. Його створили, щоб допомагати українській армії, пораненим бійцям на сході України, важкохворим дітям і дитячим будинкам, каже Юлія Хаєцька. За її словами, на сайті благодійного фонду можна побачити, на які програми триває збір коштів, скільки грошей зібрали та куди їх перерахували. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.